О 15:10 суддя Юрій Дзюбановський відкриває засідання. З підозрюваним Сергієм Терендехою, який знаходиться в Чортківському слідчому ізоляторі, встановили відеозв'язок. Терендех отримує відповідне клопотання щодо проведення засідання даного в режимі відеоконференції. Суддя Юрій Дзюбановський повідомив, що адвокат Юрій Демкович через стан здоров'я відсутній на слуханні. Немає адвоката, захисника Демковича, Терендех з відповідним клопотанням про відкладення для його участі у порушенні права на захист. Адвокат родини Гнатишин Олексій Скакун подав заперечення щодо клопотання адвоката підозрюваного Максима Майки про долучення до матеріалів справи додаткових доказів та проведення повторних судових експертиз, які були подані на попередньому слуханні. Галина Гнатишин, мати загиблого Віталія, прокоментувала це так. Стосовно інших ваших тверджень, що вони є надумані, безпідставні, дані з єдиною метою – затягнути судовий розгляд справи, а тому витрачати час на їх аналіз немає потреби. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.